Сталося у Чорному морі, про спекуляції РФ навколо брудної бомби та про ситуацію на фронті. Поговоримо з Олексієм Гетьманом, військовим експертом. Він у нас на зв'язку. Пане Олексію, вітаю вас. Доброго дня. Добрий день. Вихід Росії з зернової угоди назвали вже продовольчим шантажем та черговим тиском на Україну, аби змусити до переговорів. І водночас Інститут дослідження війни навпаки припустив, що Путін зробив ставку на затяжну війну і переговори йому не потрібні. Як вважаєте, що зараз вигідніше для російського диктатора? Що дадуть Росії перемовини або ж що дасть їхня відсутність? Давайте спочатку про вихід Росії з зернової угоди. На сьогоднішній день в наших портах чекає приблизно 176 кораблів, які мають привезти 7 мільйонів тонн зерна. Які мають привезти велику кількість зерна, яка має нагодувати 7 мільйонів людей. Взагалі, наша зернова угода, наше постачання зерна може врятувати від крайньої бідності, це було сказано з трибуни ООН, принаймні 100 мільйонів людей. Деякі кораблі зараз там знаходяться вже 3 тижні. Вони очікували на свій час для того, щоб вбити і привезти це зерно. Ще раз, для 7 мільйонів людей. Це велика кількість людей, які очікують на нього. Але заблокована зернова угода, і Путін пояснює це тим, що начебто в цих зерновозах можуть бути перевезені якась вибухівка, яка може буде продовжити, щоб вона, може, саме вона з цих зерновозів зруйнувала Керченський міст. Тому це дійсно, це шантаж не тільки України, це шантаж всього світу. Це спроба, на мій погляд, спроба все ж таки примусити нас провести переговори. Але, як відомо, про переговори з Путіним, наша Рада національної безпеки і оборони, яка була погоджена, точніше затверджена, ці рішення було президентом Зеленським, про те, що ніяких переговорів до остаточного виводу російських військ повністю зі всієї нашої території в межах кордону 91-го року, ніяких переговорів ми вести не будемо. Це не просто наше бажання чи наша думка, це офіційне рішення дуже поважного органу Ради національної безпеки і оборони, і це підписано президентом країни. Тому намагання сісти за стіл переговорів – це одна із складових, чому це робиться, в тому числі це шантаж зерновий, вигод зернової угоди. Друга причина – це може бути дійсно, Путін хоче перевести війну, як то кажуть, в окопну війну, для того, щоб затягнути, для того, щоб можна було переформувати свої війська, доукомплектувати їх, а потім спробувати робити повторний наступ, як вони це зробили, намагалися зробити в лютому та березні місяці цього року. Яка саме причина домінує, ми навряд чи ми можемо це точно сказати, але ми можемо припустити, що, скоріш за все, ці дві речі, вони якраз складові його поведінки. Це одна із складових. Там, де він дуже багато чого робить. Там є підривна діяльність, він спробує знайти якихось людей, які будуть підтримувати його політику в Європі, в інших місцях. Тобто це комплексний захід, але він, чому він це робить, чому він не робив цього раніше, він чітко усвідомлює, що війну в Україні він вже програв. Пане Олексію, і тим не менше, зрозуміло, що Україна зараз жодних переговорів, принаймні на тепер, вести точно не буде, ви абсолютно праві. Але є посередник Туреччина, зернова угода, яка діяла, вона ж була підписана за посередництва Туреччини. І можна припустити, що Путін таким чином намагається привернути до себе увагу світового співтовариства, а відтак, чи буде він качати ситуацію для того, щоб, бодай, Туреччина сіла з ним за стіл переговорів? Ну і сказала, давайте так, от ви тут, Владимир Владимирович, там, і хтось від України, давайте щось говорити, домовлятися. Чи буде він продовжувати цей курс на, привернення, так, звісно, уваги до себе? 100% буде, але... Слухайте, є велика різниця між тим, що роблять дипломатія наша, і прямими переговорами між офіційними представниками обох країн. Якщо наші дипломати завдяки Туреччині, завдяки іншим нашим партнерам із дипломатами, в тому числі Російської Федерації, ведуть дипломатичні перемовини, це не є перемовини між країнами, це дипломатична робота, яка має проводитись нашим діпкорпусом, то це нормально, це робиться в будь-які часи, навіть при будь-яких війнах. Але все ж таки прямих перемовин між нашими керівництвами і керівництвом Російської Федерації 100% не буде. Про що вони домовляться, як вони залучать Туреччину до цих дій? Ну, важко сказати, але ми бачимо, що Туреччину він намагається використати, Путін, для того, щоб
ну не напряму, а через Туреччину намагатися донести якісь месенджі свої для нашого керівництва і все ж таки умовити нас на якісь перемовини. Ще раз, це марні справи. Це така його дипломатична гра. Я думаю, що вона спрямована більше не на нашу країну, а більше на Туреччину для того, щоб там знайти якісь зиски. Бо ми чітко сказали, ми не будемо відходити від цих позицій, ніяких переговорів до виводу російських військ. Крапка. Тому все це інше. Це скоріш за все для того, щоб завдати певну таку напругу в міжнародному середовищі, для того, щоб щось вигадати, щось отримати від Туреччини безпосередньо, якихось там ще інші якісь може бути зацікавленості Російської Федерації. Ми цього достеменно не знаємо, але те, що ще раз не плутати переговори між керівниками країн і переговори, які ведуть постійно дипломати між собою. Це нормальна практика, так має бути. І дякувати нашому діпкорпусу, пану Кулебі, за те, що вони цю роботу роблять. А щодо Туреччини, я не маю на увазі прямі переговори. Коли я ставив питання, я мав на увазі, чи можливі взагалі якісь перемовини, контакти між, ну і так далі. Пане Олексію, а будь ласка, скажіть, давайте, часу замало, я би хотів вас, у мене багато до вас питань. Шойгу заявив, що мобілізація там у них закінчилася і зібрали начебто 300 тисяч чоловіків, майже третина з них вже в Україні. Володимир Зеленський в своєму зверненні пропустив, що скоро росіянам знадобиться нова хвиля мобілізації. Як вважаєте, чи буде нова хвиля, чи буде відкрито оголошено? Дивіться, вони начебто ви гарно ставите питання, зразу з відповіддю. Так, вона дійсно, вона буде прихована. Вона була до цього прихована, і вона після того, як вони призупинили мобілізацію, вона теж буде прихована. Зараз, чому вони начебто призупинили мобілізацію? Тому що вони сподіваються на осінній призив, так званий, тобто коли офіційно призивають людей на військову службу, тобто таким чином перекрити потрібність в живій силі, тобто в людях військових, які потребуються на лінії фронту. І таким самим чином це можна сказати, що таким чином начебто призупинена та мобілізація, яка була оголошена. А якщо приховати, яка кількість людей стає до лав Збройних сил Російської Федерації, то вона не зменшується, а збільшується. Тому це можна назвати різними словами, але по факту, знаєте, я де юра, я так кажу, де-факто. Де-факто кількість людей, які призиваються до лав російської армії, вона не зменшується, а збільшується. Тобто це нарощується, тому що втрати їх стають вже 500, 700 до 1000 людей в день вони втрачають, тому їм просто це вкрай необхідно. Пане Олексію, ще таке питання, я думаю, що воно непокоїть багатьох. От наша розвідка попереджає, що вже в листопаді РФ може начебто почати використовувати іранські балістичні ракети. Ракети, зокрема, оці Фатех-110 і Зольфагар. Як це може вплинути на хід війни? Наскільки це взагалі ймовірно, що вже у листопаді Росія зможе це робити? Цілком ймовірно. Дивіться, вони нас обстрілюють крилатими ракетами і балістичними ракетами. Балістичні ракети – це в них переважно, це точково або «Іскандер». На сьогоднішній день кількість «Іскандерів», які залишились в Російській Федерації, складає 13%. Тобто 9 з 10, приблизно 9 з 10 ракет, які в них були, вони вже використали. Зараз вони планують закупити в Ірані саме оці балістичні ракети Фатехи і Зульфікар, які мають дальність перша до 300 кілометрів, друга до 700 кілометрів. Це швидкісні ракети балістичні. Балістичні ракети відрізняються від крилатих тим, що вона піднімається високо в стратосферу і вже атакує майже вертикально згори донизу. І там вона розвиває високу швидкість до 3500 до 4000 кілометрів на час. Тобто вона пролітає кілометр приблизно за одну секунду. Це швидкісні високоточні ракети. Вони не краще, ніж в них були ракети «Іскандер», тому що «Іскандер» вдвічі швидша ракета, «Фатеки» і «Зульфікар». Але враховуючи те, що в них «Іскандери» закінчаться, пам'ятайте, не смішіть мої «Іскандери», вони посміялися і закінчились. Тобто «Іскандери» не закінчаться, тому вони вкрай потребують для своїх ведень своєї війни, як вони це роблять ракетної війни, їм потрібні балістичні ракети по їхній тактиці, а в них залишилась 9-1 ракета. Тому вони закупять, я думаю, що це буде декілька тисяч. Наскільки ці ракети небезпечні? Вони менш небезпечні, ніж «Іскандери», але все одно це погано, тому що це може посилити обстріли по наших територіях. Пане Олексію, я дуже вам дякую за розмову. Нагадаю, що це Олексій Гетьман, військовий експерт, був у нас на зв'язку. Дякую вам, гарного дня.